Марка зірву наступила, наближається зла сила. Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами нового повився. Небі зірка засіяла, позолотила доли гори, ліси далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба янгол нам з'явився. Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде. Я прийшов до вас. Свято продовжується. Разом з різдвяним вертепом молодіжної скаутської організації «Пласт» відвідали прикордонників Слобожанщини. Від повітряних воріт Харківського аеропорту до віп-козача Лопень на кордоні – такий маршрут юних вісників народження Сина Божого. Колядки, віншування, усмішки, подарунки – частинка домашнього затишку для захисників східних рубежів нашої держави. Христос народився! Славімо Його!